Вже на перший рік і навіть на десяток років внутрішньоквартальний проїзд по вулиці Петефі-2 в Мукачеві потребує ремонту. Дорога тут вкрита ямами та вибоїнами. Місцеві скаржаться, ходити просто неможливо. Живем мы здесь уже очень долго, больше 20 лет, и за это время ни разу не было никакого ремонта нашего двора. Постоянно грязь, особенно когда зимой здесь вообще нельзя выйти. Зима, весна, осень – это просто ужасно. Смотрите, какой у нас асфальт. Здесь уже и ходить невозможно по этому асфальту. Ничего не делается. Сколько мы обращались уже, и Мисквиканком, все, и ничего не делается. Тротуары нам обещали поробити полностью, все, но никто не сделал ни тротуара, ни дороги, ничего. У нас все разваливается полностью. У нас ями. Бачите самі дорогу, яка. Та тут не можна проїхати. А коли дощ поде, то по 2-3 дні лужі тут у нас. Ну, у нас, знаєте, як ми получаємося, як у тому, в Італії, Венеції, так. Люди кажуть, неодноразово доводилося наводити лад на прибудинковій території самостійно, власними силами та власними коштами. Проблем тут вистачає у будь-яку пору року, як взимку, так і в інші. Мешканці будинку продемонстрували нам фото світлини, які вони зробили. Хочу заметить, єдиний в Черемушках двор не заасфальтований, єдиний. То ли нас забили, то ли ми чим-то провинились там перед кем-то. І легендарне вот это дерево. 3 года назад отломалась вот эта здоровенная ветка, шла девушка с коляской, буквально сзади нее упала. Приехали, вырезали все, что надо и не надо, сливы, там все, что такие хорошие вот вдоль забора, теперь там буряны растут, легендарное дерево как стояло, так и стоит. Напередодні місцевих виборів 2015 році вже теперішній міський голова Андрій Балога зустрічався із мешканцями цього будинку і сказав, що двір буде зроблений. Також таку обіцянку він давав і під час чату інтерв'ю в 2015 році. Доброго дня, Андрій Вікторович. Прошу повідомити, коли буде нормально освітлена в нічний час вулиця Шандора Петефі і коли буде заасфальтований двір будинку по вулиці Петефі-2? На що міський голова відповів? Наша команда, коли йшла на вибори, дала обіцянку відремонтувати дорожнє покриття в усіх внутрішньоквартальних проїздах міста до кінця 2016 року. Це не просто обіцянка, а план дій, який ми виконаємо. І тут прислів'я «обіцяного 3 роки чекають, як ніколи доречне. Головне, аби на 4-й не забули». Проте ця обіцянка щодо цієї вулиці стала не останньою. Доброго дня, Андрій Вікторович. В другий раз прошу повідомити, коли буде нормально освітлена в нічний час вулиця Петефі і коли буде заасфальтований двір будинку по вулиці Петефі-2. Відповідь міського голови була ж короткою, проте багатообіцяючою. Цього літа починаються роботи. Тож чи розходяться обіцянки міського голови із реальними діями і чи виконується передвиборча програма Андрія Балоги не на словах, а на діях, висновки робити вам. Хотів би відмітити, завжди практично наша влада планує роботу так, щоб розпочинати під кінець року, щоб виконання робіт припадало на міжбюджетний період, для того, щоб могли і гроші вкрасти, і людям хорошо зробити. На жаль, це ми розуміємо, і ми і надалі будемо висвітлювати ці всі події щодо використання бюджетних коштів і якість проведення робіт. Я думаю, що Петефі заслуговує, так як всі інші райони, для того, щоб могли цивілізовано, нормально жити і користуватися тими послугами, тими ремонтами, які вони заслуговують, як мешканці міста Мукачево. Окрім дорожнього покриття, неабиякої уваги потребує дитячий майданчик біля прибудинкової території. Наразі замість нього там зруйновані лавиці, зарослі трави, в таких умовах там гуляють діти. Старшій донечці 5 років, другій дитинці 3 рочки. З усіма проблемами цього будинку столкнулися от як маленькі діти, тому що це дуже велика проблема. По-перше, проблема в тому, що кожен раз, як я виходжу з під'їзду, я повинна 2 дітей тримати за руки, тому що елементарно ці ями, каміння, дитина зачіпається постійно б'є якісь рани. Я вже навіть не говорю про качелі, я говорю про елементарну безпеку дитини, немає. Люди неодноразово намагалися впорядкувати його самостійно. Мешканці стверджують, молода команда про молоді сім'ї не дбає.
Я з двома дітками повинна йти зовсім інший район, щоб знайти от самі елементарні качелі. Ми зверталися до пана мера, значить, постійно пишу в онлайн-конференціях, постійно звертаюся, коли будинок номер 2, ми постійно пишемо в водоканали, я постійно коментую, що люди добрі, зверніть увагу, це елементарне, це ми не просимо, я не знаю, тут якихось особливих умов, ми просимо елементарного умов для існування, для прожиття, для нас, для наших дітей. Всередині, кажуть жителі, будинок має не кращий стан, ніж зовні. Дах протікає, а вигляд старих під'їздів залишає бажати кращого. До слова, прибудинкова територія по вулиці Патафі – не єдина в місті, яка є проблемною та неремонтованою. Бульвар Юрія Гойде у Росвегові. Цей відрізок дороги ми показували в наших випусках новин неодноразово. Там дорогу почали ремонтувати ще всередині 2017-го. І після того підрядники там не з'являлися. Кожна гілка мукачівських керівників не думає за наших мешканців, а думає, як би, в принципі, попрацювати на свою кишеню. Фактом цього є, це та беззалабірність, безконтрольність щодо виконання робіт. Управління міського господарства практично не контролює ситуацію по цим ремонтам. Я би дуже хотів, щоб ці кошти, які виділяються на проведення ремонтів внутрішньоквартальних під'їздів, ремонтів, поточних ремонтів доріг, виконувалися, і наші чиновники контролювали хід виконання. Це перше. І друге, використання бюджетних коштів. І третє, завершення цих робіт, щоб наші мешканці були задоволені. Тротуарні плити, які вже вмонтовані у дорожнє покриття, дали тріщини. Частина з них просто розкидана у подвір'ї. Коли сюди повернуться комунальники для того, щоб завершити ремонт, невідомо. І тут обіцянка міського голови, що усі внутрішньоквартальні проїзди будуть якісно відремонтовані до кінця 2016 року, знову не є правдою. Хотів би звернутися до тих органів, які мають право контролювати ці всі використання бюджетних коштів, звернути на це увагу і частіше виходити на об'єкти і дивитися, як використовуються бюджетні кошти. На жаль, цього нема, і це дає можливість владі робити, що вона хоче. Тож, коли у місті номер 1, як його позиціонує міська влада, почнуть втілюватися в життя передвиборчі обіцянки, невідомо. Мукачівці ж вимагають того, щоб люди, яким вони дали можливість під час виборів керувати містом, робили це якісно, створювали для мешканців комфортні умови життя та працювали ефективно і не у власних інтересах, а у інтересах тих, хто їх обирав, тобто громади міста Мукачева.